От, ребят. Бігом закривай. Так, зараз да, прибираю в нього. Ми прибираємо його, всім привіт. Йова, давай, давай, я тобі поможу закрити, бо я тебе зараз. Зараз тут пришльопаю. Який закритий, я домик не поставила. Боже мій. І салфетки треба ще через положити. Руку засунеш. Все. Хомяка. Хома, іди. Подожди. Полюхайся, аккуратненько. Полюхай. От, ребят, друга половина, простіть, як не мило, як це ти, звичайно, встановилася, не знаю, чому. Чому таке не робиш щось? Я не знаю. Зара, як в клітці, простіть, щоб буде ласкачка, простіть. Тому що, я не знаю, сильно я довго знімаю, відео відключилось, тупо відключилось, і половину відео немає. Давай, нема. Їду, став зверху. Зара, ми будемо робити. Робимо пересановку. Оцей... Та я замету, встань. Перша мама замітає, потім робить пересоловку, я йому за тут вкусняшку повішую зараз, іди до мене. На, Соня, за мою стирку. Я вас отак поставлю. Ви в клітці стоїте, якщо що. От тут ставимо. Вкусняшку люблю. Якщо він вляпо ще зібі, потім нову нам купляти. Ой, блін. А де соль не здав? Ще соль отакують, правда, тому що він не скидає. Ідемо для нього бисненько. Поводок кота валяється. Закривай все, бо ми йдемо. От сюди поможемо. Бисненько, йдемо йому салфеток нарвати, щоб понюхали, що не без запаху. Да, без... Такі, звісно, є, ну... В принципі, запах там мало. Просто рвемо салфетку. Що? Салфетки рвати для нього. Кстати, ребят, салфетки для хомячків, якщо хочете робити, салфетки небезпечні. Вони коли запихають їх в рот, вони їх не їдять, вони їх роблять м'якшими. Ви не переживайте. Вони їх роблять м'якшими, щоб були поудобненько. І головне, щоб салфетки були без красителя, без ароматизатора. Не знаю, як правильно називається. Зараз ми ложимо, так приходить наш вечір уборки. Давай, все, де ставиш там, щоб їх тік. Це треба вниз положити. Хомяк там. Відкривай другий хомяк. Кусь. На. Він занесе собі, положи. На, тобі там салфетку. А де він? Не знаю. Хаті, навіть. Кіт так внимательно дивиться. Де розверну. Телефон. Сонь, нас нема коли, давай. Він сам собі занесе, все, пішли. Подождіть. Отут я йому зараз. Запихай, пихай. Тримай. На тобі там салфеток чуть-чуть. До цього. Пішли, ну блін, ну 10 часов. І отак ми йому все зробили. Став на місце, бігом. Так, все. Зараз будемо ставити перестановку до кіт. Бо там він що хоросяється. Еть, боже. Зараз бисненько. Персоналка. Його переноска буде стоять отут. Тут диван, ей. А тут що двінем переноску держати. Тож двінем сімочки. Тож двінем. Ей, салфетки для нього ж там сюди на верхній теж було. Так, зараз тут. Подожди, клітку. Розвертаю. Корм поставлю на клітку зверху, на всякий случай. Іди до мене. От. Ось там клітка, а ось там переноска. Вроді би щось так, ось там хомяк сам. Треба поставити. Клітку корми і корм на клітку поставимо і переносочку. Ладно, ребятки, всім пока, якщо вам подобалось це відео, ставте лайки, простіть, ще раз сильно простіть, та часть звичайно встановилась. Пока! Пока!